Марія Родіна показує свій сад. Цьогоріч висадила 12 яблунь. З цього дерева вже зриває яблука. Його садив дідусь чоловіка. Він же у спадок залишив подружжю будинок в селі Баламутівка Хмельницького району. Працювала прямо в самому Донецьку і приїхала сюди 6 років назад на відпочинок на Дністер з друзями. І якраз почались самі ці всі воєнні дії там на Донбасі. І так це все затягнулося. Я жила у друзів тут, вертатись якби було нема куди. І потім я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, Любов. Марія розповідає, сюди приїздили влітку, як на дачу. До минулого року вони з чоловіком проживали в Хмельницькому. За освітою жінка-режисер працює дистанційно. Коли ми почали приїжджати в селі, я зрозуміла, що це моє. Свій будинок, спокій, тиша, зірки на небі. Ми жили в Хмельницькому певний час і потім вже вирішили, що ми хочемо жити в селі. Люди реагують, звичайно, є такі, що кажуть, боже, та ви ж молоді, що вам в тому селі робити? В будинку зробили опалення, добудовують кімнату для доньки. Життя в селі вони з чоловіком бачать по-сучасному, пояснює жінка. На подвір'ї є криниця, вода від неї, каже Марія, надходить до хати. У нас є насос, який качає воду, і у нас повністю водопостачання будинку є. У нас є там душ, туалет, всі умови в будинку. Біля подвір'я є город 40 соток. На ньому жінка посадила лохину. З кущів малини, розповідає, ягоди зібрала раніше. Ми вже запаслись трошки обліпихою, калину теж будемо на днях зривати. Вона зривається гілочкою, зв'язується, просто вішається. Частину землі тимчасово віддали сусідам. Тут засіяна трава. Подружжя займається будівництвом. Від села Баламутівка до роботи в Хмельницькому, каже чоловік Марії Андрій Родін, 20 кілометрів. Жити в селі чоловік не планував. Коли вже одружились, все-таки є якась вже така тяга до цього правила, що треба там побудувати будинок, виростити сина і посадити дерево. Ну, будинок вже був побудований. За місцином в нас прекрасна донечка. Цей майданчик Марія Родіна облаштувала для доньки. Жінка також реставрує старі меблі, які їй дарують односельці. Це крісло майже готове. Дерев'яну софу Марії подарував чоловік. Я їх вимиваю, вичищаю, потім знімаю покриття, лакую і привожу їх до ладу. Ось це зараз у мене така софа в роботі. Фото про життя в селі жінка викладає у блозі, веде його для душі. На подвір'ї є ще одна хата. Марія Родіна розповідає, хотіла б її реставрувати, бо планує займатися зеленим туризмом. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.